Осінь надихає. У школах Івано-Франківська стартував літературний конкурс творів. Уже третій рік поспіль його проводить благодійний фонд Олександра Шевченка, новий Івано-Франківськ. У рік 25-ліття Незалежності України саме про неї пропонують висловитися на папері учням середніх і старших класів, присвячують конкурс по крові Пресвятої Богородиці. Традиційно на покрову ми організовуємо конкурс серед дітей, які досягли досить великих успіхів в навчанні. Цього року діти трьох категорій. Відповідно різних по віку і різних за своїми вміннями, переможці їдуть до Львова. Призи, в тому числі і фінансові, отримують також викладачі, які підготували добре так дітей. Я думаю, що це буде ще одним стимулом для викладачів. Ювілей незалежності відзначили під час літніх канікул. Тож із початком навчального року варто нагадати школярам про безсмертну ідею відродження України. Важливо наголошує Олександр Шевченко, щоб кожна дитина відчувала гордість за свою країну і пишалася тим, що живе в ній. Упродовж іще одного тижня прийматимуть конкурсні роботи вчителі української мови та літератури. Звичайно, що діти стараються, діти висловлюють свої думки. Ну і важливі такі теми, як я Україна, я Українець. Це те, що кожен з нас повинен пам'ятати завжди. Десятикласник Сашко здобув перемогу в найпершому літературному конкурсі та брав участь у ньому минулоріч. Уже визначився, каже хлопець, писатиме знову. Зацікавила його символічна тема творів для найстарших учнів. Я єс народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Патріотизм – це не просто слова, це ще й дії. Мені здається, це не просто ходити в вишиванці. Це ще й в серці це все розуміти і. Підтримувати літературно творче змагання триватиме в усіх школах Івана Франківська до 12 жовтня. Переможці першого етапу конкурсу отримають можливість здійснити екскурсію від княжих часів до сьогодення в місто Львів. А фіналістів другого туру разом із їхніми педагогами відзначать грошовими преміями та подарунками.